доброго дня. На сьогоднішній день з приходом весни всі учасники дорожнього руху відчувають проблему, яка утворилася на дорогах загального користування, на дорогах комунальної форми власності. Мабуть, кожен учасник самодорожнього руху, а також безпосередньо водії занепокоєні, коли ж служба автомобільних доріг, міські, селищні, сільські ради приступлять до ремонту. Що б хотілося відзначити стосовно 2015 року? У 2015 році, так як і в попередніх роках, служба автомобільних доріг здійснює фінансування на дороги державного значення та обласного значення, загального користування. Чому я саме акцентую увагу на даний склад? Тому що йдуть запити від селищних рад, від міських рад, нарікання на службу автомобільних доріг, що ми не проводимо роботу. Чому ми не проводимо роботи саме на об'єктах комунальної форми власності? Тому що там замовник, визначений державою, зовсім інший. Це може бути сільська рада, це може бути міська рада. Що стосується наших доріг, бюджетом «Укравтодору» на 2015 рік передбачено фінансування на експлуатаційне утримання в розмірі 125 мільйонів гривень. Куди будуть витрачатися дані кошти? По-перше, це по хронології підемо, це зимове утримання. Ми знаємо, що зимове утримання на сьогоднішній день у нас займає близько 20-30% від загального бюджету річного. І в чому воно полягає? Полягає в слідуючому, що головний підрядник, який визначений згідно закону України про закупівлю, це «Облавтодор», здійснює експлуатаційне утримання, і от його розгалужена система, та яка є в кожному районному центрі, виконувала завдання. Це було зимове чергування, в разі ускладнення погодних умов виїздили бригади в складі одного механізатора, піскорозкидача. Якщо погодні умови погіршувалися, то ми долучали в екстреному випадку також іще додаткові механізми, і таким чином ми ліквідовували слизькість на державних та міських дорогах. До ямкового ремонту ДП «Полтавський облавтодор» приступив безпосередньо за півтора місяця до цього. Спочатку ми виконували аварійний ремонт холодним асфальтобетоном. Його було випущено підрозділом «Облавтодор» 850 тонн, який ми використовували в першу чергу на дорогах державного значення, це Київ-Харків-Дружанський, Полтава-Олександрія, Решетилівка-Дніпропетровськ, Суми-Полтава в межах Катилевського району. Ну і також по іншим районам ми виділяли холодний асфальтобетон. Зрозуміло, що всю ямковість ліквідувати було неможливо, тому що з настанням саме весни ямковість нас не тішить. Згідно із комісійними обстеженнями, на сьогоднішній день у нас зафіксована ямковість, яку ми передали до «Укравтодору» 850 тисяч квадратних метрів. Зрозуміло, що ця цифра на сьогоднішній день дуже велика, і цими коштами, які нам дав «Укравтодор», ми ліквідувати цю ямковість не зможемо. Як, наприклад, в минулому році ми ліквідували 233 тисячі квадратних метрів і посіли перше місце в Україні щодо її ліквідації. Якщо врахувати коефіцієнт інфляції, про який визначений на сьогоднішній день Мінрегіонбудом за 2014 рік, він складає 25%. Тобто ми можемо прогнозувати, що в фізичних обсягах зменшення в ямковості буде складати на 25%. А якщо врахувати ще коефіцієнт інфляції, про який відбувся з січня місяця по теперішній час, то ці квадратні метри зменшуються ще в рази. Відносно гарячого асфальтобетону, Полтавський облавтодор запустив два тижні тому полтавський завод по виготовленню асфальтобетону, і ми на сьогоднішній день вже випустили близько 600 тонн гарячого асфальтобетону. В першу чергу ми його використовуємо на дорогах державного значення. Чому я кажу дорога державного значення і роблю акцент саме на них? Тому що є правила і нормативи щодо утримання автомобільних доріг,
є потік автотранспорту, то який обліковується, і ми знаємо, що левова частка грузопотоку, автомобільного потоку рухається по дорогах державного значення. Яким чином ми будемо здійснювати ремонт на дорогах місцевого значення, тобто сільських дорогах? На сьогоднішній день служба автомобільних доріг здійснює фінансування, як говорив, за рахунок державного бюджету і також за рахунок обласного бюджету. В минулому році в обласному бюджеті було закладено близько 6 мільйонів гривень на ремонт доріг обласного значення та місцевого значення. Але в цьому році ми вже бачимо тенденцію до зросту саме даної цифри на ремонт доріг місцевого значення. Так, за плановими показниками Департаменту фінансів Полтавської обласної адміністрації ми очікуємо цифру надходження в розмірі 20 мільйонів гривень. Яким шляхом будуть використовуватися ці кошти? Ми виходимо безпосередньо із своїми пропозиціями. Ці пропозиції значно більші, ніж 20 мільйонів гривень, але спільно із Департаментом розвитку інфраструктури та туризму відпрацьовуємо безпосередньо кількісні звернення по тому чи по іншому району, і враховуємо аварійність в тому чи іншому регіоні, і тільки після цього буде винесена, як то кажуть, узагальнена інформація на розгляд громадськості. На сьогоднішній день також спільно із Департаментом розвитку інфраструктури та туризму проводяться виїзні наради. Так, на сьогоднішній день проводиться нарада в Горжицькому районі, заслуховується проблематика безпосередньо по кожному району, вивчаємо стан доріг, підтвердження того комісійного обстеження, яке ми провели, і розраховуємо те, що все-таки ці 20 мільйонів надійдуть до розпорядника коштів і роботи будуть проведені. Які ще перспективи отримання додаткових коштів для служби автомобільних доріг або для підприємств дорожньої галузі? Ми знаємо, що очікується постанова Мінрегіонбуду щодо розвитку інфраструктури міст та сел Полтавської області. Також ми очікуємо іще 20 мільйонів гривень на ремонт доріг безпосередньо в сільській місцевості. Але цього, мабуть, недостатньо. Які я, як начальник служби, бачу реальні шляхи щодо збільшення коштів, щодо збільшення безпосередньо обсягів виконаних робіт. Я не говорю, що це буде «Автодор», це може бути люба інша організація дорожня, яка на сьогоднішній день має ліцензію і на законних умовах буде відібрана безпосередньо до виконання робіт. На сьогоднішній день ми знаємо, що розпочата реформа, адміністративна реформа. І так кожному населеному пункту, кожній міській, селищній, сільській раді на сьогоднішній день надані повноваження щодо здійснення, можна так сказати, першочергових заходів. Це може бути ремонт ФАБу, це може ремонт будинку культури, і це може бути також ремонт автомобільної дороги. Так от, на сьогоднішній день в процесі виїзних нарад, які відбуваються в районах, ми з'ясували, що кожен голова райдержадміністрації, кожен голова районної ради переймається проблематикою дорожньої галузі і безпосередньо в кожному сільському голові доводять цю проблематику і говорять про те, що закладайте в своїх бюджетах кошти, які можуть бути використані на дорогах в тому чи іншому регіоні. Яка ця сума буде? Ця сума безпосередньо коригується і регулюється тим чи іншим населеним пунктом, і вона може бути як 100 тисяч, так може бути і мільйон, в залежності від надходжень кожної сільської ради. Також в перспективах в нас є ще очікувана сума безпосередньо на захисту планів в «Укравтодорі». Нам, тобто служби автомобільних доріг, були надані пропозиції щодо поточного ремонту наших автомобільних шляхів. Так ми запропонували «Укравтодору» наші проблемні шляхи
а це знову ж таки Полтава-Олександрія, тобто Полтава-Кременчук, яка на сьогоднішній день перебуває в жахливому стані. Ми пропонуємо туди виділити кошти, якщо згідно із обстеженням нам потрібно близько 80 мільйонів гривень, то на сьогоднішній день «Укравтодор» погодився виділити кошти в розмірі 20 мільйонів гривень безпосередньо на самі проблемні ділянки, ті, які є у нас в районі Казельщинському, безпосередньо на даній дорозі в Саджарському районі. Також ми врахували проблематику автомобільної дороги Бориспіль-Дніпропетровськ, знову ж таки Суми-Полтава, Решетилівка, Дніпропетровськ та ряд інших доріг. В цілому наша пропозиція складається на загальну суму 324 мільйона гривень. Для того, щоб ця пропозиція втілилася в життя, «Укравтодор» подав узагальнену інформацію до Кабінету міністрів, і тому очікуємо, що найближчим часом ця сума буде затверджена, і служба автомобільних доріг на законних підставах підійде до процедури закупівлі виконання робіт. У мене все. Дякую.